Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Гість нашої програми сьогодні – заступник голови партії «Батьківщина», очільник Закарпатської обласної організації «Батьківщина», народний депутат України Іван Крулько. Вітаю вас. Вітаю вас. Радий, що прийняли наше запрошення. Дякую, що завітали. Дякую, що запросили. Мені дуже приємно завжди у вашій студії бувати. Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, як про бюджет на наступний рік почнемо з важливого питання для країни, який він буде. Цікаво знати, я думаю, нашим глядачам, яких покращень взагалі слід очікувати. Ну, по суті, якщо ми дивимося на бюджет наступного року, то це не тільки є технічний документ, який має визначати цифри, кому, міністерству, скільки коштів. У першу чергу потрібно дивитися, наскільки бюджет має свою філософію для того, щоб змінювалася ситуація в країні, в першу чергу соціально-економічна. І для нас, для Батьківщини, є надзвичайно важливими соціальні стандарти. Це ми звертаємо увагу буквально в кожному бюджеті і намагаємося аналізувати, а чи може бюджет реалізувати ті завдання, які дадуть можливість соціальні стандарти в Україні трошки підвищувати. Бо ми говоримо скрізь, що рухаємося до Європейського Союзу, але рух до Європейського Союзу без підвищення соціальних стандартів просто неможливий. Тому що Україна на цей час залишається з точки зору соціальних стандартів найбіднішою країною Європи. І в цьому контексті я хотів би сказати, що, на жаль, але бюджет на наступний рік не вирішує цих завдань. От давайте візьмемо просто цифру, яка стосується українських пенсіонерів і пенсійного забезпечення. Затверджено в бюджеті на наступний рік прожитковий мінімум на рівні 2300 гривень на одну особу, а відповідно від прожиткового мінімуму, який затверджений, вираховується пенсія. Але є два прожиткові мінімуми. Один фактичний, той, який сьогодні подає Держстат, і інший, той, який затверджений механічно Кабінетом міністрів. Так от, фактичний розмір прожиткового мінімуму має бути 4900 гривень. А це означає, що пенсія для українського пенсіонера мусить бути мінімальна, якраз виходячи з цієї суми прожиткового мінімуму, тобто 4900. Якщо ми проаналізуємо цифри, то бюджет закладає в два рази менше, навіть більше, як в два рази менше, пенсійне забезпечення, мінімальну пенсію для пенсіонерів. Це, по суті, означає, що людина не може місяць протягнути, не може оплатити комунальні послуги, не може купити собі достатньо продуктів харчування, якихось товарів, які потрібно для того, щоб людина жила. Соціальні стандарти – це питання гідності людини. Якщо людина не може за місяць прожити, то про яку людську гідність ми можемо говорити? Ми, як Батьківщина, подали до бюджету відповідні пропозиції, показали, де можна додатково знайти доходи бюджету, і за нашими підрахунками в бюджеті не враховано приблизно 160 мільярдів гривень, які мали би бути в дохідній частині бюджету і, на наше переконання, бути спрямованими на підвищення соціальних стандартів. І таким чином цей бюджет в тому вигляді, який є, він є неприйнятний для нашої політичної сили, для підтримки. Крім того, я хотів би звернути увагу на ще одну таку складову важливу в бюджеті – це питання субсидій. Ми знаємо, що у зв'язку з тим, що велика частина людей, родин, не здатні оплатити комунальні послуги, були введені система субсидування, коли держава допомагає. Це не дуже добра ідея, бо насправді треба, ще раз скажу, підвищувати пенсії, зарплати, утримання людей, які потребують такого соціального утримання, для того, щоб вони своїх доходів могли платити комуналку. Але поки що такої можливості немає, відповідно, це бере на себе держава. В цьому році в бюджеті 2021 року на субсидії було закладено 31 мільярд, і ми розуміємо, що цих коштів не вистачає катастрофічно. У вересні місяці, по суті, всі субсидії були вибрані. Кількість при цьому субсидіантів була скорочена і дуже значно. Якщо у 2016 році субсидіантів у нас було 7 мільйонів, то в цьому році субсидіантів у нас було трошки менше 3. Тобто в два рази менше людей, які отримують субсидії. Але при цьому от ми якраз домоглися, як Батьківщина, з цього почали ми цей, по суті, політичний сезон. У вересні місяці Юлія Тимошенко оголосила про критичну ситуацію з субсидіями. Ми подали відповідний законопроект, і влада змушена була на це реагувати. І є вже в
першому читанні прийняті зміни до бюджету, де на субсидії в цьому році додають додатково 12 мільярдів. На наступний рік заклали субсидії на рівні 38 мільярдів гривень, і цього теж буде недостатньо, тому що комунальні тарифи тільки зростають. Ну і я хотів би звернути увагу, що питання критичне з пенсійним фондом, субсидуванням, з утриманням медичних і освітніх закладів, воно залишається для цього бюджету надзвичайно важливим. Подивимося, як до другого читання парламент зможе, по суті, вирішити ці питання, яким чином будуть проаналізовані і підтримані поправки, які подала «Батьківщина», партію влади, «Слугою народу». І після цього, як ми побачимо, якщо дійсно влада повернеться обличчям до людей, то ми, як «Батьківщина», будемо мати можливість говорити, чи можемо ми, в принципі, говорити про підтримку бюджету. В такому вигляді, як зараз, ми його підтримувати не можемо. Наступне питання в мене до вас. От на крайній сесії Закарпатської обласної ради «Батьківщина» звернулася до президента Кабміну з вимогами припинити це тарифне свавілля. От детальніше озвучте, будь ласка, позицію і чи почують Закарпаття в Києві. Ваша думка. Дякую за це запитання. Я, по-перше, хотів би нашій команді в Закарпатській обласній раді подякувати, тому що дійсно це дуже важливо, коли з місць йде тиск на центральні органи влади для того, щоб вони звернули увагу на реальну ситуацію, яка відбувається в питанні тарифів. І це звернення було підтримано практично всіма депутатами Закарпатської обласної ради, які були на сесії. То воно було проголосоване, направлено в Київ. Такі звернення «Батьківщина» ініціювала в інших областях також. І до чого це призвело? Це призвело до того, що президент збирав спеціальну нараду для того, щоб оголосити про… Асоціація міст збиралася, де було оголошено про те, що тарифи для людей залишаться на рівні 8 гривень за куб, а для бюджетної сфери – 13,5 гривень. Ми прекрасно в «Батьківщині» розуміємо, що цього недостатньо. Адже ви знаєте заяву колишнього виконавчого директора «Нафтогазу» Отто Ватерландена, який звільнився з цієї посади, і звільняючись з неї, він сказав, що собівартість видобутку газу в Україні – 1 гривня за куб. Таким чином ми розуміємо, що людям продають газ у 8 разів дорожче, ніж він коштує видобутий в Україні. Це не той газ, який ми десь купуємо на міжнародних біржах. Це той газ, який є власністю українського народу по Конституції. Тому позиція «Батьківщини» не змінилася в цьому плані. Ми вважаємо, що для людей газ мусить продаватися за справедливою ціною. І кожна держава, яка має власний видобуток газу, вона своїм громадянам продає газ по ціні, яка відрізняється кардинально в рази від ціни, яка є на міжнародній біржі. Да, ми чудово усвідомлюємо, що Росія зараз спекулює своїм монопольним становищем на ринку газу, по суті ставить на коліна своїх споживачів газу по всій Європі. І зараз ціна на газ досягла рекордів, більше $1000 за 1000 кубометрів газу, такої ціни ніколи не було. Саме через це для нас, для «Батьківщини», питання справедливої ціни на газ для українського населення є абсолютно зрозумілим і системним. Ми на цьому стоїмо і ми розуміємо, що якщо підприємство державне видобуває газ за 1 гривню за куб, давайте порахуємо рентабельність, давайте порахуємо доставку справедливу і будемо продавати людям ціну, щоб вона була підйомна. Тоді не треба буде субсидування, тоді люди зможуть за кошти, які вони отримують як у вигляді заробітних плат, чи пенсії, зможуть оплатити свої потреби в газі. Безперечно, що ми мусимо як країна думати над економією споживання, треба зменшувати споживання газу і, відповідно, знижувати залежність від Росії. І, з іншого боку, збільшувати видобуток газу. От чому «Батьківщина» має претензії до «Нафтогазу»? По суті, ця компанія, яка приходила, куди іноземці пішли на роботу, в великій кількості, з величезними зарплатами, непомірними, де 2 мільйони в місяць заробітна плата в голови правління «Нафтогазу» в Україні, в бідній країні. Це не отримує ні один ні президент, ні один міністр, ніхто інший. І безперечно, що ми вважаємо, що такі заробітні плати
вони є, по-перше, несправедливими, а по-друге, якщо вже вони їх отримують, то мають відпрацьовувати належним чином. Але видобуток газу в Україні не те, що збільшився, що нам обіцяли, а він зменшився. Бо є ще інша складова, не менш важлива. Ця складова називається український бізнес. От, добре, президент, в тому числі на нашу вимогу, заявив про те, що газ не буде підвищуватися, що залишиться на рівні 8 гривень. Але сьогодні український бізнес в поточному місяці, в вересні, по минулому місяці, заплатили за газ по 24 гривні за куб. А в цьому місяці, в жовтні, вже буде 31 гривня за куб. Скільки, скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати спекти хліб, який люди мають купити своїх пенсій і зарплат? І таким чином ми розуміємо, що зараз буде катастрофічне підвищення цін на продукти харчування, на все, на логістику, на все те, що пов'язано з роботою бізнесу. Це взаємопов'язано. І з одного боку, люди будуть платити за газ ті самі гроші, те, що вони на комфорті використовують, або бюджетна сфера, там, медицина, освіта буде платити 13,5 гривень. Це менше, ніж ринкова ціна, так. А бізнес буде платити ринкову ціну. І люди змушені будуть купляти продукти в магазинах, де закладена ціна на газ ринкова. Тому це питання, коли я говорю про збільшення видобутку і зменшення споживання економії, я говорю про те, що, можливо, нам доведеться як країні перейти на те, щоб і бізнес підтримувати, в тому числі дешевшою ціною на газ, яка є власного видобутку. Так що робота в цьому плані мусить продовжуватися, і Україна повинна думати, як себе енергетично забезпечити, а з іншого боку, що робити з українською газотранспортною системою. Транспортна система, по суті, зараз в Україні опиниться з 24-го року в ситуації, коли вона не буде заповнена газом, який, російським газом, який йшов транзитом до Європейського Союзу. Ви ж бачите, що Росія укладає прямі договори з країнами Європейського Союзу, ось те, що відбулося з Угорщиною, коли вони напряму уклали договір. Росія запускає «Північний потік-2», який є для ярмом для Європи і є абсолютно невигідним для української держави, тому що ми виконували транзитні вимоги завжди і були транзитером стабільним, до якого не було жодних питань ні в кого. Але це є війна. Це війна, яка не ведеться не тільки на Донбасі Росію, а це є війна енергетична і економічна, якою Росія протистоїть нашій державі. Ми мусимо бути готові до цих викликів і думати, що ми можемо зробити з нашою газотранспортною системою. Є варіанти. Вони проговорюються, трошки деколи виглядають навіть фантастичними, але сучасні технології, зокрема збільшення споживання водню, воно може стати альтернативою для того, щоб наша газотранспортна система по-новому запрацювала. І на це мусить працювати вся країна. Це має бути системна, стратегічна робота. І незалежно від того, як там міняються керівники, в Нафтогазі, ще десь, але ця робота мусить вестися, тому що це є майбутнє України. Уже в короткостроковій перспективі. 24-й рік закінчується договір про транзит. Що далі? Ось Україна мусить дати відповідь на питання, бо це по року 3 мільярди доларів, які ми отримували прямими коштами в бюджет від транзиту газу до Європейського Союзу. Ну і від теми газу перейдемо до не менш важливого питання. Це освіта, медицина. Розкажіть, будь ласка, які прогнози, зокрема, на наступний рік, чого чекати? От політика оптимізації лікарень, шкіл, лікувальних закладів, воно продовжується. Що чекати людям? Ну, я тут хотів би на двох частинах зупинитися. Безумовно, що в нас є проблема не тільки з наступним роком, у нас є проблема в поточному році. Освітньої субвенції не вистачає. І я вам вже можу сказати, от вчора ми зустрічалися з освітянами в Хуській ОТГ. Так от, в Хуській ОТГ це тільки одна ОТГ. 14 мільйонів гривень не вистачає на заробітні плати вчителям до кінця року. І в бюджеті їх немає. Я планую, і ми це питання вже піднімали, але я планую на цьому тижні зустрітися з міністром освіти для того, щоб проговорити, які кроки конкретні мусить зробити парламент, щоб міністерство подало відповідні розрахунки для того, щоб в цьому бюджеті закласти кошти і освітяни отримали свої заробітні плати. У них і так надзвичайно низькі зарплати. Так і ще й вони переживають, а чи отримують вони зарплату до кінця року. Та сама ситуація з наступним роком. Освітню субвенцію треба збільшувати. І більше того, я вам скажу, що треба працювати над підвищенням заробітних плат вчителів. Тому що вчитель, який мусить думати про те, як йому прогодувати власну родину,
яким чином він може давати якісну освіту нашим дітям. Те саме стосується і з медиками. Є перекоси в медичній системі, деякі медичні заклади достатньо непогано фінансуються, але по більшості лікарень є питання, і вони полягають не тільки в забезпеченні заробітними платами, але й в скороченні персоналу і в скороченні лікарень. Тобто ми не підтримуємо жодним чином, щоб соціальна інфраструктура, особливо в сільській місцевості, скорочувалася. Бо це наша інтелігенція, це люди, які отримали вищу освіту, це люди, які надають допомогу людям. Якщо ми підемо шляхом тим, яким пропонує влада, і будуть закриватися медичні заклади, освітні заклади, то, по суті, ми залишимо наших громадян без доступу до нормальних послуг, які мусить мати кожна людина. І от я хочу звернути увагу, в Закарпатті були такі ідеї абсолютно деструктивні, абсолютно для нас неприйнятні, коли планувалося закриття Солотвинської алергологічної обласної лікарні. Це лікарня, яка, до якої звертаються не тільки жителі Закарпаття, але там зі всієї України, по суті, звернення людей, які мають отримувати допомогу, пов'язану з захворюваннями дихальних шляхів, пов'язаними з різного роду алергічними захворюваннями. І якраз в Солотвині, а ви знаєте, що там є дуже серйозні можливості для того, щоб надавати людям допомогу, ця лікарня не просто, що вона може навіть ставитись питання про закриття, а треба думати, як знаходити додаткові державні інвестиції для того, щоб покращувати якість надання медичних послуг. І якраз на засіданні обласної ради Батьківщина виступила проти того, щоб закривалася обласна алергологічна лікарня. Ми будемо добиватися, щоб достатнє фінансування в наступному році від обласного бюджету було виділено для цієї лікарні, і вона нормально могла функціонувати і надавати послуги по лікуванню наших людей. От сама Солотвина, це, напевно, така одна з найбільших туристичних мак Закарпаття, зокрема, і відпочивальні курорти, і лікарня там була. Чому були намагання, от, все ж таки, як ви кажете, не покращити цей лікувальний заклад, а все ж таки припинити його діяльність? Ну, я хочу сказати, що там були проблеми, ви знаєте, з шахтами, куди люди спускалися і там мали можливість оздоровлюватися, дихали сіллю. Ці шахти потребують капітального ремонту. Вони зараз не діючі, але вони були однією з ключових таких основ для того, щоб таке лікування природнім шляхом надавати. Є, звичайно ж, соляні кімнати, але вони не вирішують в повній мірі ці проблеми. Тому, з одного боку, це має бути окрема державна програма для того, щоб відновити діяльність шахт. І я, як народний депутат, такі пропозиції надавав, щоб це був відповідний інвестиційний державний проект. І з іншого боку, ми мусимо зберегти людей і персонал. Бо що відбудеться, якщо закрити навіть на рік чи на півроку лікарню? А це означає, що весь медичний персонал в кращому разі почекає, а в реальному варіанті він просто поїде за кордон і з великим задоволенням українських лікарів беруть за кордоном на роботу. З ким ми тут залишимося в Україні? Кількість лікарів і так у нас не збільшується, а зменшується. І всі фахівці високого рівня, вони стараються покинути Україну. То це, я вважаю, що це, знаєте, є постріл собі в ногу, який робить влада, не думаючи про майбутнє і не думаючи про необхідність того, щоб люди отримували послуги і мали можливість в Україні оздоровлюватися і лікуватися. Торкнемося наостанок ще одного питання, яке стосується влади. От нещодавно Верховна Рада України проголосувала за так званий закон про олігархів. Коли він запрацює і коли можна сказати, що в Україні їх немає? Ви розумієте, питання з олігархами – це таке вічна біль України, але воно не вирішується шляхом складання санкційних списків з олігархами. От у нас багато списків санкційних складають, але, скажіть, вони реально працюють? Ні. Те саме буде з олігархами. Я от подивився, як голосували за цей закон в парламенті. Представники олігархів голосували за закон про олігархів. Це означає, що він їм не страшний. Це просто був такий піар-хід, який, на жаль, не мав ніякого реального змісту. Тому що боротьба з олігархами – це в першу чергу антимонопольне законодавство. Це сильний антимонопольний комітет, який повинен
те, що було антитрастове законодавство в Сполучених Штатах, коли, по суті, законним шляхом, але ділили величезні компанії для того, щоб вони не мали монопольного становища на ринку. І це була реальна боротьба з олігархами. В Україні один політик реально боровся з олігархами – це Юлія Тимошенко, яку олігархи садили у в'язницю. Те, що вона повертала Криворіж Сталь, наприклад, державну власність. Оце боротьба з олігархами, реально. А коли говорять, що тепер олігархи не зможуть фінансувати політичні партії, це в законі написано, так вони їх і так не фінансують. Я не бачу ні одного олігарха, який офіційно профінансував будь-яку політичну партію. Це ж все робиться неофіційно, якщо вони це й роблять, корупційним шляхом. Або олігархи не зможуть брати участь у великій приватизації. Про яку велику приватизацію говорять? Вони вже все, що могли в 90-х, і так вкрали. І на цьому стали олігархами. Тому ми не проти, ми за боротьбу з олігархами, але ми проти фейкової боротьби з олігархами, не справжньої, просто показної. Ну і другий момент, ми зараз бачимо світове дослідження, яке отримало назву Pandora Papers, де показали олігархічні зв'язки світові і роботу з офшорними корпораціями. То тепер мені дуже цікаво, а кого влада буде цей закон про олігархів ставити, враховуючи дані цього, наприклад, розслідування Pandora Papers. Дякую вам за те, що зверталися до нашої студії. Сподіваємося, що неодмінно наші з вами зустрічі будуть тут традиційними. Нашим глядачам дякую. Нагадаю, Іван Крулько сьогодні був у нас в гостях. Нашу розмову зможете знайти на нашому офіційному сайті.